26 квітня в рамках відзначення 32-х роковин аварії на Чорнобильській АЕС відбувся традиційний 10-й Славутицький екофорум «Екологічні проблеми сталого розвитку та збереження навколишнього середовища». Сьогодні 26 апреля. Ви знаєте, що 32 роки назад в цей день произошла одна із найстрашніших техногенних катастроф на території України, яка привела до загрязнення большого количества территорий и к трагедии, собственно говоря, многих людей. Первый экологический форум проводился в 2006 году и был приурочен к 20-летию катастрофы на Чернобыльской атомной станции. Он проводился под эгидой при инициативе Славутического исполнительного комитета Чернобыльской атомной станции и ряда зарубежных организаций и организаций города, в том числе и Чернобыльского центра. В работе форума принимали участие ученые из разных стран, также представители общественных организаций. И на протяжении 9 предыдущих форумов основными вопросами, которые обсуждались на форумах, это были проблемы реабилитации земель, радиоэкологические и радиобиологические проблемы Чернобыльской зоны, а также экологическое воспитание. В связи с этим в форумах участвовало большое количество, кроме научных сотрудников, ученых, участвовало большое количество общественных деятелей, в том числе и писателей, и актеров. И направленность форума была такая, был слоган форума «От экологии жизни до экологии, от экологии души к экологии жизни». Поэтому очень много внимания уделялось именно экологическому воспитанию среди молодежи и привлечению к экологическому образованию молодого населения. А также обсуждались различные проблемы, которые касались, в принципе, общих каких-то политических вопросов, и составлялись резолюции на экофорумах, которые направлялись и в правительство нашего государства тоже. Вот, это такая краткая история, собственно говоря, прохождения форума. Сейчас в рамках конференции ИНУДЕКО форум больше будет носить научный характер, судя по докладам, которые у нас будут представлены. Светлана Чеснокова розповіла про історію створення державної науково-дослідницької установи «Чорнобильський центр», який сьогодні відзначив свій 22-й день народження. Так вийшло, що ми сьогодні зібралися в цей пам'ятний для всіх нас день. Це день, коли 32 роки тому до таких страшних трагедій минулого століття, як Перша світова війна, Друга світова війна, додалася ще одна антропогенна трагедія – Чорнобильська катастрофа. І сьогодні ми шануємо пам'ять всіх тих, хто поклав своє життя задля того, щоб зберегти нас з вами, зберегти світ від такої страшної трагедії, від руйнуючої сили атома. І сьогодні я, напевно, висловлю почуття всіх тут присутніх словами Володимира Шовкошитного, який сказав про Чорнобиль так: «Хіба ж я винен, що болить мені та рана до нестями, і що на серці чорні плями лягають вибухом щомить, і уявити не могли. Та хто б сказав, що так розквітне ота весна свинцевим квітнем серед Літави і похвали». Я прошу вас всіх зараз шанувати пам'ять всіх полеглих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи хвилиною мовчання. Сьогодні, в день вшанування пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, ми відзначаємо і день свого народження, бо саме цього дня, тільки 22 роки тому, вийшов указ президента щодо створення Чорнобильського центру. Це був серйозний крок на шляху об'єднання зусиль всіх вчених, науковців, як України, так і зарубіжжя, для того, щоб консолідувати свої зусилля, направлені на те, щоб вивчати причини і наслідки Чорнобильської катастрофи, а також розробляти всі можливі заходи
для того, щоб не допустити подібних аварій в майбутньому. Потім продовжилась робота одночасно у 7 секціях, під час якої учасники форуму обговорювали найнагальніші теми та проблеми сьогодення. Зняття з експлуатації атомних електростанцій, поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом, перспективи використання нетрадиційних джерел енергії, технології розумного міста у 21 столітті та інші. Також учасники екофоруму долучилися до участі в хакатоні «Славутич – місто нових ідей» та відвідали культурно-мистецькі заходи, які були заплановані цього дня у Славутичі.